Подарує книгу однолітку. В Кропивницькому освітяни збирають україномовні книги українським школярам, які через бойові дії виїхали до Польщі. За кордоном діти вчаться за польськими та англійськими підручниками, тож зрозуміти шкільні предмети іноземними мовами їм доволі важко. А читати художню літературу українською практично немає змоги, адже в тамтешніх книгозбірнях її вкрай мало. Відтак поповнити бібліотечні полиці в Польщі українськими книгами учні з Кропивницького вирішили власноруч. Яку літературу планують відправити, Володимир Іванченко розкаже. У коридорі Центрально-українського наукового ліцею височіють гори української літератури. З домівок школярі та педагоги принесли улюблені книги рідною мовою. Тут видання для першачків і старшокласників. Казки, романи, детективи та навчальні посібники. Злата дарує одноліткам новенький підручник з англійської, за яким готувалася до мультипредметного тесту. Дівчина певна, в українському викладі опанувати предмет їм буде набагато простіше. Вважаю, що англійська мова наразі є дуже актуальною, і тому дітки, які, наприклад, виїхали із окупованих територій, не мають змоги читати, а тут книжка українською мовою, пояснення, тому я вважаю, що дуже важливою є. Пані Світлана весь вечір перебирала книжки з домашньої бібліотеки. Однак обрати якусь одну так і не змогла. Тому прихопила цілих три – на історичну тематику, про українських козаків, князя Святослава і безсмертну класику Шекспіра. З книгами викладачка прощається без жалю, адже знає, що вони виховуватимуть у дітях патріотизм. Діти зможуть долучитися і до цікавого читання, і також згадувати історію України, тому що україномовний елемент, мова, література і історія – це зараз найбільша проблема дітей, які знаходяться за кордоном. Тому що всі інші предмети вони там можуть навчатися, а саме україномовний елемент – це найважливіший, і важливо, щоб вони не втратили свою самоідентифікацію. У перший же день школярі із вчителями зібрали близько 500 україномовних книг. Солідну добірку також доповнили навчальною літературою зі шкільної бібліотеки. Тут є і іноземна мова, англійська, німецька, математика, історія. Перебуваючи там, їм обов'язково треба навчатися читати українську літературу. Ми вдячні Польщі за те, що вона допомагає державі на державному рівні, військово, дипломатично, політично. Але в той же час діти, які є громадянами України, вони повинні там навчатися, не забувати мову. Благодійну акцію запровадила обласна військова адміністрація після звернення влади Нижньосілезького воєводства, яке прихистило в себе від війни тисячі українок з дітьми. Ініціативу, не зволікаючи, підхопили всі школи Кіровоградщини. Так прагнуть допомогти українським учням здобути якісні знання за кордоном. А головне – зберегти власну культуру та мову. По-перше, це повинні бути книги українською мовою. І, звичайно, вони повинні бути корисні. Це і художня література, і науково-практична. Все, в кого, хто що має, які мають бажання. Звичайно, охайний огляд, вигляд повинен бути цієї книги. Пункт збору української літератури відкрили і в самій держустанові. Залюбки діляться з дітьми, книгами, посадовці різного рангу. Кілька книжкових цікавинок кропивницьких письменників передало і керівництво ОВА. Це книжки Юрія Сорока «100 важливих подій історії України» і «Таємниці Байгорода». Місцева книжка, будь ласка, місцевих авторів. Юрій Яновський, будь ласка, передасте нашим дітям, хай читають, вивчають, і буде тільки на користь і на покращення їхніх знань відносно історії України. Взяти приклад з освітян і приєднатися до акції місцева влада закликає всіх жителів Кіровоградщини. Збір книг триватиме до 5 травня. Усю літературу відвезуть у Вроцлав для публічної бібліотеки, яку нині активно доукомплектовують українськими виданнями. Читайте українською! Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».